Вітаємо у майбутньому. Україна нарешті запровадила прогресивну модель оподаткування і зупинила викачку грошей в офшори. Почала інвестувати у соціальні проєкти, культурні центри, новітні галузі економіки. В Україні з'являються нові дослідницькі лабораторії. На міжнародному ринку Україна більше не постачальник сировини. Тепер ми – виробник високотехнологічної продукції. Україна отримує можливість самостійно визначати економічну політику, не озираючись на іноземних кредиторів. Починається золота ера. Ні, це не фантастичний фільм. Це те, якою Україна може стати після війни. Але як? Що заважає досягти цього економічного розвитку? Перешкод багато, та є одна, з якою ми ніяк не можемо впоратися. Зовнішній борг. Зовнішній борг показує, скільки держава винна грошей іноземним банкам, приватним кредиторам та міжнародним фінансовим установам типу МВФ. До зовнішнього боргу також входять зобов'язання за коштами, які ми як країна отримуємо від продажу державних цінних паперів на міжнародних ринках. При цьому в зовнішній борг не входить безповоротна фінансова допомога. Наприклад, та, яку останні місяці активно надає Європа та США. Зараз зовнішній борг України складає 60 мільярдів доларів США. Це настільки багато, що якщо поділити суму зовнішнього боргу на кількість населення, а зараз в Україні залишилося приблизно 35 мільйонів людей, то виявиться, що кожна людина в Україні має зовнішній борг 63 тисячі гривень. Це приблизно 10 мінімальних заробітних плат. Незалежно від віку, статі та місця роботи. Від немовляти до пенсіонера. Тоді навіщо ми взагалі позичаємо? Бо наші витрати перевищують доходи. Держава називає це дефіцитом бюджету. До цього може призвести неефективна податкова політика, виведення грошей в офшори олігархами, які не сплачують податки, роздуті адміністративні витрати, агресія з боку сусіда і так далі. Якщо не компенсувати дефіцит, держава не зможе виконувати свої функції – виплачувати пенсії та зарплати, розвивати економіку. Звісно, можна зменшити витрати, але для суспільства це завжди буде викликати обурення. Що ще? Можна почати друкувати гривню і збільшувати кількість грошей в країні. Друкувати гроші. Звучить круто. Та на практиці це призводить до їх знецінення, а значить у майбутньому – до збільшення дефіциту державного бюджету. Найпростішим рішенням будуть позики. Внутрішні, наприклад, через продаж військових облігацій, або зовнішні – позики від міжнародних фінансових інституцій. У випадку України це працює так. Уряд бере позику. Витрати держави перевищують доходи, тож повернути позику уряд не може. Згодом уряд бере нову позику, щоб виплатити стару. Умови нової позики ще менш вигідні. Це може бути обмеження економічного суверенітету, такі як відмова від регулювання цін на добутий в Україні газ. Це ще й валютні ризики, адже країна стає залежною від того, скільки валюти в неї можна завести. Відповідно, країна знову недоотримує доходів і бере нову позику, щоб виплатити попередню. І так далі. На перший погляд, те, що робить зараз держава, абсолютно правильно та справедливо. Намагається погасити борги, щоб більше не залежати від них. Фактично, держава намагається зберегти обличчя перед численними кредиторами. І робить вона це шляхом скорочення зарплат працівникам бюджетних сфер, чиї гроші йдуть не на їхні потреби, а на погашення зовнішнього боргу. Але на цьому етапі зовнішній борг настільки великий, що перевищує будь-які наші реальні можливості, щоб його погасити. Так, ще до війни у 2021 році Україна віддала 9% держбюджету тільки для виплат по відсотках за користування зовнішніми позиками. Це 157 мільярдів гривень. Для порівняння, на оборону в цьому ж році Україна витратила 127,5 мільярдів гривень, на охорону здоров'я – 204 мільярди гривень. Окей,
Невже тільки Україні так не пощастило? І тільки ми продовжуємо брати позики, збільшуючи зовнішній борг? Не зовсім так. Розвинені країни так само беруть в борг на зовнішніх ринках. Наприклад, США у лютому 2022 року мали середню річну позикову ставку в 1%, Україна – 7-8%. Усі країни беруть позики, бо такою є природа глобальної економіки світу. Різниця лише в умовах. Добре, тоді чому одні країни беруть позики, а деякі, як Україна, бігають як білка в колесі? Проблема ще й у тому, що ми не бачимо, скільки зовнішніх позик та на яку суму видають Україні. Умови отримання позик не проговорюються із суспільством, яке в кінцевому результаті буде нести цей тягар на власних плечах. А тут ще й повномасштабне вторгнення. Погашення боргів в таких умовах виглядає неможливою задачею. Адже зараз усі гроші йдуть у першу чергу на військові потреби. І коли Україна переможе у війні, ми залишимося з небаченим борговим тягарем. Несправедливим тягарем. Адже Україна бере зовнішні позики на невигідних для неї умовах. І чим далі, тим менш вигідні ці умови стають. Зовнішній борг накопичений олігархічною владою для затикання дірок у бюджеті країни. Цієї влади вже немає, а борг продовжує рости. Виплати по зовнішньому боргу зменшують кількість інвестицій, які зараз є найбільш необхідними – воєнна, соціальна, економічна сфери. Тож очевидним стає одне рішення – скасувати зовнішній борг України. Звісно, не можна просто так взяти і скасувати зовнішній борг. Списання боргу треба ініціювати, як це, наприклад, зробили у свій час у Греції, Аргентині та Еквадорі. Механізм списання має виглядати так. Держава накладає мораторій на виплату боргів. Далі проводить прозорий публічний аудит всіх позик та їхніх умов. Аудит має проводити Національний комітет із представниками влади, громадськими організаціями, журналістами, економістами та іншими фахівцями. І врешті ініціює списання боргів. Ми вже частково проходили цим шляхом. У 2015 році Міжнародний валютний фонд зібрав міжнародних кредиторів України та наш уряд і запропонував домовитися щодо реструктуризації боргу. Завдяки цьому вдалося списати 20% боргу та отримати розстрочку. Та ці умови були не надто вигідними для нас. Тож, ми маємо продовжити переговори і скасувати борги на всі 100%. Адже саме вони безальтернативно тягнуть нас до економічного дна. Після війни перед нами стоятиме десятиліття відбудови. Тож, щоб зовнішні борги не затягнули цей процес на декілька поколінь, ми вже зараз можемо взяти курс на вихід з цього боргового кола. Скасування зовнішнього боргу стане запорукою швидшого післявоєнного відновлення та подальшого процвітання нашого суспільства. Залишімо борговий баласт у минулому і відбудуймо Україну ще кращою, ніж була.